Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте лайкайте. Ми сила до середини червня. Військова ситуація на сході може різко загостритися. Протягом тижня двох на Донбасі може розпочатися бій за ініціативу. ЗСУ і російські окупанти визначатимуть, хто займе позицію оборони, а кому дістанеться наступ. З таким прогнозом виступив терорист Ігор Стрілков Гіркін. За його словами, до цього окупанти атакували і фактично розбили чоло об укріп райони зсу. Українські військові дуже економно витрачали резерви та не билися за кожен метр. Проте сьогодні тактика змінилася. Стрілков стверджує, що донецька кадрова піхота була вибита на 70%. Наразі резерви поповнюють за рахунок нової хвилі мобілізації. Крім цього, під Херсоном каже терорист, зсу вдалося сформувати угрупування військ для наступу, і поки що невідомо, чи зможуть окупанти втримати захоплене місто. Там обороняються ті ж самі донецькі мобіки, у яких озброєння скулачки ніс точно такі ж мобіки обороняються під Харковом, заявив Стрілков. А от голова служби зовнішньої розвідки 2005 тисячі Оків генерал армії України Микола Маломуш вважає, що ЗСУ розпочнуть масштабний контрнаступ тоді, коли отримують достатньо важкого озброєння від наших партнерів. ЗСУ сьогодні робить досить правильні точкові удари по угрупуваннях ворога. Окупанти сконцентрували увагу на Северодонецьку, Лисичанську та Донецькій області. Загалом Путін ставив за завдання своїм військовим захопити ці території миттєво. Спочатку до 9 травня, потім до 10 червня, а зараз вже до 22 червня. Цього не виходить зробити окупантам. Вони перекидають свої Сили Запорізької та Херсонської області, щоб досягнути успіху під Сєвєродонецьком. Тому зараз будуть логічними контрбатарейні удари на тих ділянках, де ворог зняв частину своїх військ. Поки ми не отримуємо достатньої кількості озброєння від наших партнерів, це буде найкращим варіантом, пояснив маломуж. Маломуж додав, що ЗСУ повинні створити передумови для оточення російських військ на території Херсонської області. Зараз ЗСУ діють дуже успішно на Херсонщині, звільнено 18 населених пунктів. Якщо ЗСУ створять умови для оточення російських Ских військ на Херсонщині та Запоріжжі, то російська армія буде розбита. На сьогодні таких умов на жаль, немає. Стратегічних умов для оточення російських військ на Херсонщині немає, однак є тактичні. Нам потрібні ракетні комплекси, на які ми вже чекаємо від наших партнерів. Однак не слід забувати і про вітчизняний ВПК. Ми теж повинні працювати над створенням вітчизняної зброї, зокрема ракетних комплексів, щоб знищити ворога. Зараз в Україні готуються резерви. Ми матимемо чисельну перевагу над ворогом, проте нам потрібна зброя, в якій ворог нас. Переважає тому, на мою думку, переломний момент на користь ЗСУ буде в липні, серпні цього літа, коли в нас з'явиться достатня кількість зброї. Додав маломуж. До зустрічі. Глядачі, ви поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.